Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо 34-річного мукачівця за фактом вчинення замаху на умисне вбивство двох осіб і незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Частиною 2 статті 15 пункту 1, частини 2 статті 115, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Подія трапилася в листопаді минулого року. За даними слідства, обвинувачений поконфліктував з двома чоловіками в нічному розважальному закладі в Мукачеві. При цьому місцевий мешканець мав при собі вогнепальну зброю, яку придбав і носив без необхідного дозволу. Він здійснив кілька пострілів у бік потерпілих, що намагалися втекти. Наніс їм тілесні ушкодження різної тяжкості. Життя осіб вдалося зберегти завдяки своєчасному наданню кваліфікованої медичної допомоги. Досудове розслідування в кримінальному провадженні здійснювали слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області.